Так, у кіноспортивному клубі в Козлині відбувається триденний відкритий кубок Рівненської області з конкуру. 29-річний Артем Поліщук приїхав з міста Бучач, що в Тернопільській області, із конем My Blue Pleasure. Сьогодні він виборов першість на маршруті з висотою перешкод до 130 сантиметрів. З цим конем у мене всього-навсього так склалося. Він у мене дві неділі, як я на ньому сижу. Це мої перші соревнування на ньому. Суперників я з ними дуже хорошо знайомий. Вони дуже сильні. Ну, сьогодні так я постарався, я сьогодні був сильніший. Друге місце у цьому маршруті зайняли рівнянин Едуард Слободенюк та його кінь Ізюмчик, а бронза дісталася Дмитру Іващенку та Лепрікону з Харкова. Загалом позмагатися за першість з'їхалося півсотні спортсменів із 12 областей України. Різні маршрути, різної складності, доволі такі. Були і складні варіанти, були і легенькі для дітей. Учасників намагалися з 11 років, і найстаршим було приблизно до 50. З різних регіонів, включаючи Харківську, Дніпропетровську область, Івано-Франківську представлені, Тернопільщина, Рівненщина, Волинь, Київ. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.